Хоча на календарі вже третій тиждень літніх канікул, багато бердичівських учнів ще досі не попрощалися із своїми школами. Адже з 3 по 20 червня вирішили відвідувати пришкільні табори. Зокрема, у ЗОШ номер 5 діє табір «Веселка», де оздоровлюються 100 дітей, у тому числі майже 40 пільгових категорій. Деякі учні цього року вперше відвідують пришкільний табір. Я спочатку, якщо чесно, не хотів йти в лагерь, але мені зараз я походив і мені дуже подобається. У мене ще не було таких гарних канікул. Я, напевно, буду на наступний рік теж в лагерь ходити. Мені тут подобається, тому що можна пізнати щось нове і можна більше познайомитися з друзями, щось ще цікаве дізнатися про них. Школярі зізнаються, що в літній період «Альма-Матер» подобається їм значно більше, ніж у період навчання. Ані уроків, ані домашніх завдань. Натомість багато відпочинку і розваг. Хоча дещо вивчити і засвоїти учням таки довелось. Це основні правила безпеки, а ще девізи своїх загонів. Педагоги під час роботи пришкільного табору теж почуваються вільніше і потрохи усвідомлюють, що навчальний рік уже позаду, а значить час бути менш суворими. Я спочатку не хотіла йти до табору. Мені чогось казалося, що це дуже важко. Загони були організовані так, що дітки потрапили до загону різновікові. Ось в мене, наприклад, третій загін. Тут в загоні дітки з мого 7-го класу, ті, які перейшли до 8-го, і дітки з 1-го класу. Я навіть не уявляла, як можна працювати з такими оцюпусінькими дітьми. А вийшло просто чудово. По-перше, маленькі діти, вони такі ще, знаєте, радісні, відкриті, вони все настільки в себе впітують. А от старші, чого я раніше просто не бачила, бо ніколи не працювала з такими маленькими, а от старші дітки, вони мені настільки допомагають. І ви знаєте, тут в лагері діти розкриваються зовсім з іншого боку, чим під час, скажімо так, учбового процесу. Тому що тут вже працюєш не на оцінку. І ви знаєте, стільки в дітях виявилося доброти, порядності, стільки якоїсь дружби, співпереживання. Аби в учнів вистачало сил на різноманітні спортивні і мистецькі програми під час перебування у таборі, місцеві кухарі стараються смачно нагодувати відпочивальників. Харчування збалансоване, багате на вітаміни, тож діти з'їдають усе до крихти. Мені дуже подобається, як в цьому році організована робота табора взагалі. Взагалі я хочу подякувати і, напевно, міському голові, і начальнику управління освіти, по-перше, і за чудову організацію харчування для дітей. Ви знаєте, настільки смачно, настільки все різноманітно, все так настільки збалансовано, і овочі, і фрукти. Діти з'їдають практично все. Навіть ті дітки, які, можливо, вдома якоїсь страви не їли, то, знаєте, отут на гурт все дуже добре виходить. У приміщенні школи і на її території діти довго не затримуються. Разом із педагогами рушають на екскурсії, у турпоходи, відвідують кінотеатр, катаються на паркових атракціонах тощо. Словом, потім буде що згадати. Робимо кожного дня зарядку в 9 ранку, коли приходимо. У нас є Юрій Оспіч, він грає на гармошці і ми виходимо на зарядку. Найбільше мені сподобалося, як ми ходили до кінотеатру на фільм «Оз. Великий та ужасний». Дуже цікавий фільм, в мене враження були безподобні. Подобаються мені наші конкурси, наш директор лагерю. Багато разів грали у розвиваючі ігри. Ми дуже багато раз ходили у парк, щоб покататися на качелях. У нас був таке, що конкурси були в парку «Запобігти, врятувати, допомогти». Коли ще як не влітку, треба загартуватися і відновити витрачену на навчання енергію. Тому школярі є частими відвідувачами міського плавального басейну, де разом із насолодою від купання отримують і приємні спогади від насиченого відпочинку у пришкільному таборі.